У ролику обговоримо все, що вам потрібно знати перед відкриттям рахунку та й навіть облікового запису для ФОП у новій пошті. Є речі, які треба обов'язково враховувати, щоб уникнути проблем в майбутньому, в тому числі із фінансовим моніторингом. Саме тому додивляйтесь ролик до кінця, поділюся всіма лайфхаками, які знаю. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом. Я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримати безкоштовні консультації, слідкуйте за роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. У ролику ми не будемо проговорювати якісь конкретні банки чи якісь конкретні тарифи банків. Ми будемо задівати саме юридичну сторону питання обслуговування у банку чи, наприклад, в новій пошті, оскільки у них приблизно процедура та сама. Це має допомогти вам захистити ваші кошти, а також не натрапити на проблеми із фінансовим моніторингом та встановленням походження ваших коштів. Рахунок для банку, очевидно, що можна відкрити просто для фізичної особи громадянина, для ФОПа та для юридичної особи і, по суті, для всіх цих видів осіб, звичайно, що ці поради будуть актуальні. По суті, для кого б ви не відкривали рахунок в банку чи в тій же новій пошті, для вас в першу чергу видадуть анкету-опитувальник, завдяки якому банк чи фінансова організація дізнається про вас всю необхідну їй інформацію. На практиці досить часто трапляється так, що за вас менеджер швиденько по шаблону заповнює цю анкету, ну або ви самостійно заповнюєте цю анкету як-небудь і таким чином, щоб пошвидше вже відкрити цей рахунок, але це є груба помилка, оскільки там є декілька ключових пунктів, на які треба звертати особливу увагу і вказувати правильні відомості. Окрім того, в банку є правила обслуговування клієнтів, умови надання послуг, які ви приймаєте автоматично після того, коли підписали цю анкету-опитувальник, і про це теж обов'язково обговоримо. Давайте починаємо з анкети-опитувальника, зразу пропустимо анкетні дані типу прізвище, ім'я по батькові, місце народження і дати народження. Це все, я думаю, ви заповните самостійно, а рухаємося до важливих речей. Зупинимося більш суттєво на джерелі походження коштів. Це графа, яку вам потрібно заповнити досить відповідально. Якщо ви працюєте на роботі, обов'язково вказуйте заробітна плата. Причому вказуйте тільки тоді, коли на роботі працюєте офіційно. Якщо ви є пенсіонером або особою, яка отримує інші соціальні допомоги, то тоді вказуйте також джерело походження коштів – соціальна допомога. Обов'язково рекомендую в будь-якому випадку вказувати галочку біля розділу «Продаж власного майна». Тут йде мова як і про великі продажі, типу продажа автомобіля чи нерухомості, так і про дрібні продажі, наприклад, власного майна в інтернеті. Відповідно, якщо у вас будуть такі платежі, то ви можете казати, що це якраз продаж власного майна відбувся. Також, якщо ви, наприклад, працюєте з криптобіржами, а також інвестуєте, наприклад, за допомогою Interactive Brokers, то потрібно вказати, що джерелом походження коштів є наявність цінних паперів і продаж цінних паперів. Фінансова допомога – це теж розділ, який би я б вказував завжди, оскільки і від родичів може прийти якась фінансова допомога, взагалі може прийти платіж без жодного призначення платежу, це теж можна казати, що фінансова допомога. Крім того, якщо ви ФОП, то можете поповнювати свої особисті якісь кошти на рахунок, це теж може бути фінансова допомога. Тому в будь-якому випадку вказуйте фінансова допомога як джерело походження коштів теж завжди. Також є пункт про залучені кошти через кредити, позики чи тому інші подібні речі. Я б його теж вказував завжди, тому що, знову ж таки, ви не знаєте, чи будете отримувати кредит чи ні. Можливо, вам друзі якісь будуть надсилати гроші, і ви завжди зможете сказати, що ви їх позичили. Тому цей пункт джерело походження коштів завжди обирайте кредит, позика. Також ви завжди в банк і в фінансову організацію повідомляєте, скільки ви плануєте грошей отримувати, а також скільки плануєте грошей витрачати. Чисто психологічно тут працює так, я вже це бачу по своїх клієнтах, що завжди хочеться вказати поменшу суму, тому що ну для чого там писати якісь великі цифри, а на практиці воно працює зовсім протилежно. Чим більше вкажете, тим краще для вас. І очевидно, якщо ви вказали низький поріг, то вас банк буде питатися, коли ви отримуєте суму грошей або потратите суму грошей вище того порогу, яку ви вказали, бо для банку це буде підозріло. Але якщо ви вказали, наприклад, багато, а отримуєте менше, ну нічого страшного, настане період, коли будете отримувати більше, і якраз ваша анкетка спрацює. В анкеті опитувальнику також завжди є перелік майна, яким ви володієте. Тут теж не полініться, вкажіть якомога більше, тому що якщо маєте мало майна, для банку це виглядає як підозрілий, недобросовісний клієнт. Якщо маєте багато майна, то для банку ви виглядаєте більш авторитетно. Вказуйте земельні ділянки, автомобілі, мотоцикли, квартири, будинки, якусь іншу нерухомість. Все це можете вказувати і, відповідно, постарайтесь зібрати всі документи і долучити до банку. Знову ж таки, пам'ятайте, чим більше даних вказали в анкеті опитувальнику, тим менше ймовірно, що в майбутньому у вас
буде запит з фінансового моніторингу, оскільки банк буде вважати вас надійним контрагентом, надійним клієнтом. Також хочу вам повідомити, що нарешті ми довго працювали і вийшла моя нова редакція книги для ФОП. В ній додано багато нової інформації, а також актуалізована повністю вся стара інформація, яка була, згідно законодавства, на 1 квітня 2023 року. Якщо хочете працювати як ФОП повністю без помилок, то переходьте за посиланням в описі до відео і завантажуйте собі цифровий примірник книги для ФОП, і я впевнений, що ця книга зможе стати вашим настільним посібником. Кожен банк, крім того, що має анкету-опитувальник, також має свої правила та умови роботи, умови надання послуг клієнтам. Ці умови зазвичай, по-перше, ніхто не читає, оскільки вони на десятки сторінок, а також ніхто і не підписує, тому що ці умови приймаються шляхом підписання анкети-опитувальника, а також шляхом того, що ви користуєтесь послугами банку. По-перше, що дуже критичне і багато хто з вас, на жаль, на цьому помиляється, завжди в банках вказано, що забороняється використовувати особисті картки для отримання коштів за підприємницьку діяльність. Також, наприклад, в тому ж Монобанку в умовах та правилах використання 4.2.12 пункті вказано, що поточний особистий рахунок забороняється використовувати для здійснення підприємницької діяльності, а також для здійснення діяльності самозайнятою особою. Знову ж таки, якщо ви використовуєте особисту карточку в підприємницькій діяльності, то банк це може замітити, наприклад, шляхом того, що бачить багато різних платежів від різних осіб. Для нього це вже буде певний сигнал і ознака, і в зв'язку з цим він може вас заблокувати і відмовитись від обслуговування. Повертатися назад в банк дуже складно. Також в будь-яких банків є таке правило, як заборона отримувати платежі, які можуть нашкодити вашій репутації як клієнту або репутації банку. Під такими платежами, звичайно, що банк може мати в першу чергу якусь незаконну торгівлю зброєю чи наркотичними речовинами, але там можуть бути і перелічені такі банальні платежі, типу як отримання електронних грошей, отримання криптовалюти, отримання грошей, наприклад, з лотереї чи якоїсь вікторини чи з тоталізатора. Або навіть якщо ви граєте якісь азартні ігри і за це отримуєте гроші, за це теж може бути встановлено заборона згідно правил банку. І якщо банк це виявить, то знову ж таки вас може заблокувати. Окремо також хочу наголосити, що в більшості правил банків встановлені обмеження щодо цін між готівковим та безготівковим розрахунком для ФОПів. Дивіться, як це правило виглядає на екрані. Наприклад, в Монобанку прописано про те, що безготівкові платежі і готівкові платежі мусять мати одинакову ціну. І забороняється, наприклад, ФОПам чи юридичним особам робити різну ціну для готівкових і безготівкових розрахунків. Звичайно, що банк це навряд чи сам перевірить, але, наприклад, клієнт на вас може пожалітися банку і сфотографувати, відправити це в банк. Якщо банк це побачить, то це може стати підставою для блокування вас як клієнта в конкретному банку. Тепер давайте проговоримо ще декілька таких тонких питань, чи передає взагалі банк інформацію в податкову про ваш оборот коштів. У нас є стаття 60 закону про банки та банківську діяльність, яка встановлює банківську таємницю, і вся інформація, яка одержана про фінансовий стан клієнта, не може бути розголошена. Ну, звичайно, там є деякі винятки типу рішення суду або правоохоронним органам в разі антикорупційної боротьби, але в цілому в податкову інформація не потрапляє, але іноземні податкові про свої іноземні банки інформацію мають про фінансовий стан клієнта, і Україна вже приєдналася до угоди про автоматичний обмін податковою інформацією за форматом CRS з країнами Західного світу, і може вийти так, що наша українська податкова про стан рахунків ваших закордонних може знати, а от про українські знати поки що не може. Ну і зайвий раз продублюю інформацію про фінансовий моніторинг. Якщо на ваш рахунок приходить операція понад 400 тисяч гривень, то банк зобов'язаний її перевіряти. Якщо приходить сума менша, банк все одно має право, але не зобов'язаний її перевіряти. Всі транзакції перевіряються від 30 тисяч гривень. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на екрані на моє інше відео, в якому я розповів, що робити, якщо вас заблокував банк, який порядок дій. Побачимось в наступному ролику.